Мир вам, браття і сестри. Німецький канцлер заявила, що оцей от опозиціонер московський, який весь час критикував владу за корупцію, був отруєний чимось подібним на новічок. А ми сумнівалися. А чи був це Новічок, чи це Полонія, чи це. Якесь хитре сполучення Цианіду. І от тепер таки виявилося, що новічок. І ця канцлерша, і там деякі інші лідери Євросоюзу сказали, що це от погано, і що Путін, який отруїв Навального новічком, мав би все це діло все-таки якось прискіпливо розслідувати. І ви здивуєтеся, що реакція чомусь якась малявувата. Що вони не оголосили Москві війну? Ну, зрозуміло, що можна було пробачити там якийсь там Боїнг. Зрозуміло, що можна було пробачити три тисячі вбитих українців. Зрозуміло, що можна було пробачити сотні знищених сирійських дітей. Ну, але московського корупціонера уж точно не можна пробачити. А де ж оголошення війни? Чому млява реакція? А я вам скажу чому. Вони йому заздрять Путіну. Вони теж би хотіли би так зі своїми критиками. Та й кожен з нас заздрить. От якби у мене було трошки новічка, розумієте, що я б зробив би з тими, хто критикує це відео там от внизу, в коментарях. А щоб у вас було трошки новічка? Невже б ви не підсипали його мені в чайок? Підсипали ж? Зізнайтеся. І Зеленський заздрить. Він поки що не може підсипати новичок в чайок до Лєса. Він всього лише виключає його з фракції. Він каже: Лєрос зрадник. І це і все це замість новичка, замість полонія. Якби. Путін був на місці Зеленського. Я думаю, що він би в першу чергу використав новічок не проти Лєроса. Проти Лєроса він використав би новічок в третю чергу. Спочатку він би дав чайку Фокіну, наприклад, можливо, навіть Кравчуку. Вони більш небезпечні, подумав би Путін, якби він був. Українським президентом, а не президентом Орди. А Зеленський вважає, що Лєрас зрадник, який коприсається в брудній білизні Єрмака. Скажімо, Аваков уже назвав Фокіна трошки зрадником. Уже навіть Розумков далеко не патріот України назвав Фокіна. Якимсь таким трошки не тойво, уже навіть секретар Ради оборони і національної безпеки, здавалося б, і той сказав, що Фокін чогось там не так. А от президентський назвав зрадником Леруса, а не Фокіна. Він не назвав зрадником Бужанського члена своєї фракції. Бужанського, який ненавидить українців і все українське, і головне, це демонструє. От Зеленському доводиться це приховувати, а Бужанський може собі дозволити це демонструвати. А він не назвав Бужанського зрадником навіть із заздрості. Він назвав зрадником Лєроса. Тобто Зеленський бачить зло. В тих, хто розмальовує стіни, малює мурали. Я там щось намалював щось там на стіні перед тим як піти в політику. Ну це ж очевидно, малюєш всякі там штуки на стінах, а потім в політику. А, тому що кого може в політику притягнути з собою клоун? Тільки тих людей, які пишуть на парканах. Просто зараз. Треба підписатися на цей канал. Тут ніколи не буде виступів 95-го кварталу. Натомість Зеленський не бачить зла в тих, хто хоче віддати Донбас Москві, тобто весь Донбас, не тільки окуповані території, Фукін так і каже. Давайте весь Донбас віддамо Москві, навіть ті території, які контролює сьогодні українські збройні сили. Ті території, які ми звільнили доволі великою кров'ю, тепер треба віддати Москві. І тоді ми з нею помиримося, вважає Фокін, але це облуда, тому що в ту саму секунду, коли Москва отримує від нас іще і ті території, вона захоче наступних територій, і це очевидно всім, крім Зеленського. Чому Зеленський не вважає, що це погано заяв заяви Фокіна? тому що він теж хоче віддати Москві. Цій території. Інакше як пояснити, що Фокін досі не попив чайку з Полонієм? У мене нема жодних пояснень. Я говорю, це не тому, що я маю великий сентимент до Лероса. Жодного. Я бажаю, що занадто велика нагорода виганяти його з фракції слуг народу. Краще б його було згноїти в цій фракції. Тому що виглядати чесною людиною це не для нього. Він каже зараз, що Зеленський, виявляється, щось там покриває корупцію, якийсь він виявився зовсім не такий. Це, тобто, коли Лерас агітував за нього на виборах, то він вважав Зеленського таким ідіот. Тобто він вважав, що Зеленський буде боротися з корупцією. Це тобто, та людина. Яка десятиліттями їла з рук Коломойського буде боротися з корупцією? Це тобто та людина, яка заробляла на корпоративах тих, хто цю корупцію організовував і був її бенефіціаром, ця людина буде боротися з корупцією. Що ці люди, які навколо Зеленського, які ніколи не платили податків, з власних гонорарів на плюсах і на корпоративах, що вони будуть боротися з корупцією. Гадаю, навіть Лєрос не був таким ідіотом. Гадаю, він все це знав, просто дуже хотілося в Верховну Раду. І тому не треба вірити різноманітним Лєросам. Не треба вірити тим людям, які. Незабаром почнуть тікати від Зеленського і утворювати нові політичні сили, і просувати нам якісь альтернативи нові, тому що вони вже раз нам втюхали Зеленського. Тобто вони, коли агітували нас, вони ж казали, вони брали на себе відповідальність. Людина бере на себе відповідальність і каже, це от правильний пацан може постояти на стрьомі, нікого не здасть. Він хороший, я за нього агітую. От ви берете, а він не те, що не стоїть на стрьомі, він одразу всіх вкладає. І що ви зробите з тою людиною, яка рекомендувала? Ви спробуєте розібратися з цією людиною, з занісенням. Принаймні більше ви вірите цій людині, яка відповідала, не будете. Це означає, що ні за що відповідати він не може. І коли. Але вибори зробить не так. Коли оцей от штемп приводить нового, каже: Отой от, ясно, що він, він втік зі стрьому і всіх клав, але от за цього я знову відповідаю, то виборись, каже, добре, от ми тебе послухаємо. Хай у нас знову постоїть на стрьомі. це ідіотизм. І тому зрозуміло, що якби Зеленський підлив новічок Лєросу, ми би сприйняли це, ну. Не те, що був зовсім з нерозумінням, хоча, поза сумнівом, було б приємніше протилежне, щоб Лєраз підлив новічок, але я не буду казати, в чию чашку, тому що от, е цю Федину і Маруцю з Віробії мотеляло ДБР от за подібні якісь висловлювання. А я, наприклад, на відміну від вас, браття і сестри, лояльний громадянин і. Люблю нашого президента, як би він не називався. Амінь. До речі, ми тут з деякими нашими просунутими братами організували Неоплатонівську академію, де буде викладатися філософія, історія мистецтва. Це буду викладати я, постпсихологічна автодидактика, основа оперативної справи. Риторика, тобто необхідний мінімум для сучасного революціонера, вам варто поцікавитися От в описі внизу.